Літні канікули добігають до завершення, а це означає, що вже зовсім скоро школярі знову візьмуться за підручники. Готовність тернопільських шкіл та дитячих садочків до нового навчального року та нового опалювального сезону з 15 серпня перевірятиме комісія управління освіти міської ради. Наразі ж навчальні заклади активно готуються до зустрічі з учнями. Серед них і українська гімназія імені Івана Франка. Основні роботи стосуються фасаду, розповідає директор закладу Анатолій Крижанівський. Міська влада заклала в бюджет, і нам вдалося от вже десь третю частину, чи основну частину фасаду зробити так, якби воно мало бути, і надіємося, що все-таки вдасться його завершити. Хоча до 1 вересня це дуже важко, бо ще багато робіт. Будівля старовинна, вона 1902 року, пам'ятка архітектури в центрі міста. Ну і напевно всім приємно, і хотілося б, щоб вона відповідала вимогам якимось таким архітектурним і естетичним. Загалом українські гімназії з міського бюджету виділили 250 000 гривень. Однак, щоби повністю завершити зовнішні роботи, потрібні будуть ще кошти, каже Анатолій Крижанівський. Всередині ж заклад особливого ремонту не потребує, запевняє директор. За його словами, сюрпризом для учнів має стати новий комп'ютерний клас, обладнаний за допомогою меценатів. Готуються до нового навчального року й інші школи нашого міста. Три школи – це 17-та, 10-та і друга школа – отримують нові вікна сучасні. Крім того, по школах будуть встановлені сучасні дитячі майданчики, спортивні майданчики і зроблений ремонт, які там потребують приміщень, чи капітальний ремонт дахів, чи заміна вікон. Основні роботи, каже Сергій Надал, планують виконати до 1 вересня. Решту – коли будуть гроші. Наше казначейство не проводить належним чином платежі, ми не можемо розрахуватися повністю з постачальниками. Ну, не виключно, що може бути десь якісь роботи не завершені до 1 вересня, а такі, які можна робити і пізніше, там протягом вересня до початку дощі. Додамо, що загалом на підготовку освітніх закладів Тернополя до нового навчального року з бюджету виділено близько 4 мільйонів гривень.